Привіт, Альфа Центавра. Новини розпочнімо. У дорозі до Марса серце може зупинитись, і викликати швидку нема куди. Реанімувати доведеться самим, а виявляється, у невагомості кров під час непрямого масажу серця рухається зовсім інакше, ніж на Землі. Це показав експеримент університету Конкордія. Команда зібрала модифікований високоточний манекен із 3D-друкованою серцево-судинною системою, серцем, клапанами, штучними судинами та контуром із рідиною, що імітує кров. Після випробувань система відтворила ключові профілі тиску, які на Землі відповідають ефективній СЛР, і стабільно прокачувала рідину як за нормальної гравітації, так і в гіпогравітації. Різниця вийшла дуже конкретною. Систолічний, діастолічний, середній артеріальний і пульсовий тиск у гіпогравітації були вищими. Це і основне. Більшість робіт про СЛР у космосі дивляться передусім на того, хто тисне на грудну клітину, чи є опора, яка глибина та частота компресії. Для процедури це, звісно, корисно, але для пацієнта важливіше інше – чи доходить кров до мозку. Тому дослідники поставили датчики на стратегічних ділянках, зокрема на сонній артерії, і стежили за гемодинамікою в реальному часі. Перевіряли все і в лабораторії, і на борту канадського Falcon 20, літака, що використовують для космічних експериментів. Під час 2 параболічних польотів за 2 дні команда ловила короткі вікна гіпогравітації, а автоматичний механізм у ці моменти стискав шлуночок серця манекена, проштовхуючи рідину до мозку через сонну артерію. Перша авторка дослідження Зоe Лорд каже, що це лише перша версія. Далі хочуть додати хребет, ребра, складнішу грудну порожнину і кращу інструментацію. У космосі серце ще й зменшується у розмірі. Фінальна мрія – відправити цей манекен на МКС і поміряти СЛР у реальних умовах орбіти. У польоті до Марса помилка в такій процедурі не закінчується викликом швидкої. Швидкої там просто немає. Крихітний світ за Нептуном, схоже, має атмосферу. А для такого тіла її просто не повинно бути. Йдеться про транснептуновий об'єкт 2002 XV-93 діаметром приблизно 500 км. Для порівняння, Плутон має розмір 2377 км. Команда під керівництвом Ко Арімацу з японської обсерваторії Ішікакідзіма разом з аматорами виявили цей натяк 10 січня 2024 року, коли об'єкт пройшов перед зорею. Без атмосфери зоря просто зникає, щойно її закриває тверда поверхня. Якщо ж навколо тіла є тонкий шар газу, світло гасне поступово, проходячи крізь нього. Спостереження з кількох точок у Японії показали саме таке ослаблення, і дані узгоджуються з наявністю атмосфери. Результати опубліковані в Nature Astronomy. Ось де починається дивина. Більшість транснептунових об'єктів настільки холодні і мають таку слабку гравітацію, що газову оболонку просто не втримують. Поза Плутоном таких виявлень досі фактично не було. Для XV-93 розрахунки дають атмосфері менше як 1000 років життя, якщо її не поповнювати. При цьому телескоп Джеймса Веба не бачить на поверхні замерзлих газів, які могли б просто сублімувати. Тож або щось недавно витягло лід чи рідкі гази з надр, або в тіло врізалась комета і створила тимчасову атмосферу. Спокійний замерзлий зовнішній край сонячної системи знову влаштував нам сюрприз. Уперше астрономи побачили саму поверхню далекої екзопланети. Не атмосферу, а власне камінь, з якого вона зроблена. Йдеться про HLS 3844b – кам'янисту суперземлю приблизно за 48 світлових років від Землі в сузір'ї Індіанця. Робота міжнародної команди вийшла в Nature Astronomy. Відкрита у 2018 році телескопом TESS, ця планета обертається навколо червоного карлика і припливно з ним пов'язана. Вона повертається до зорі завжди одним боком, а її доба і рік збігаються близько 11 годин. Температура на освітленому боці сягає 725 градусів за Цельсієм, тож життя у звичному сенсі тут, звісно, виключено. Дані Веба отримали у 23-24 роках за допомогою інфрачервоного інструмента Мірі, який ловить теплове випромінювання. Команда спостерігала 3 вторинних затемнення, коли планета ховається за своєю зорею. З аналізу інфрачервоного спектра денного боку і вдалося вперше прямо охарактеризувати фізичні властивості поверхні. Спектр порівняли з відомими породами Землі, Місяця та Марса. Поверхня HLS 3844b – це переважно вулканічні породи без гранітної кори, характерної для нашої планети. Це натякає на відсутність води і тектоніки плит.
Можливі два сценарії. Або це молода тверда базальтова оболонка, яка ще не встигла зазнати космічного вивітрювання, або під поверхнею давно немає вулканізму і всю планету покриває темний реголіт. Є маленька підказка: якщо вулканізм триває, з-під поверхні мали б виходити вуглекислий або сірчастий гази, а Мірі їх не побачив. Тож це схиляє науковців до другого варіанта. Та найголовніше тут інше. Тепер ми можемо вивчати не лише атмосфери далеких світів, а й їхню геологію. Вперше. У польотах до астероїдів виграш з часом ховається не в потужніших двигунах, а в кращій математиці. Астродинамік Алессандро Буолькі з Халіфа Юніверсіті виклав на архів роботу про польоти до навколоземних об'єктів, яких ми знаємо вже десятки тисяч. Для них стандартний метод НАСА Patched Conics досі був грубуватим. Задача двох тіл. Фактично лише сонце й апарат, плюс ставка на короткі потужні імпульси хімічних двигунів. Нова схема біля Землі використовує CR3BP – кругову обмежену задачу трьох тіл, де враховані і Земля, і Сонце. Тут з'являються точки Лагранжа, де апарат може перечекати проліт астероїда і так звані інваріантні многовиди – траси, якими майже без витрат палива можна вийти з околиць Землі. Далі розрахунок повертається до класичної задачі двох тіл, а зшивають усе біля самої цілі. Автори ще й підправили модель тяги під повільний безперервний розгін, як у сонячно-електричної тяги, замість майже миттєвих імпульсів. Потім прогнали 80 реальних астероїдів із відносно пласкими орбітами та малою ексцентричністю і отримали понад 2 мільйони придатних траєкторій туди-назад. Для 1991 VG, колишнього тимчасового міні-місяця Землі, знайшли маршрут через L1 з поверненням через L2. Апофіз із його ексцентриситетом і нахилом алгоритм теж відпрацював упевнено. Коли ці маршрути порівняли зі списком навколоземних цілей для пілотованих місій НАСА, Дельта V виявилася подібною, зате енергія втечі на старті помітно впала. Для космічної місії це означає економію коштів, а ще повернення до Землі виходили повільнішими, тож вхід в атмосферу м'якшим і вимоги до теплозахисту зменшувались. На місячній ночі гума розсипається як скло, плати збоять, а контакти тріскаються. Перш ніж будувати базу біля південного полюса місяця, НАСА вирішило протестувати все це на Землі і зробило стенд Лестер – Lunar Environment Structural Test Rig у центрі Глена у Клівленді, який охолоджує матеріали і електроніку аж до 40 кельвінів. Саме такий холод чекає техніку у найхолодніших районах місяця. На поверхні місяця температура кидається від спекотного дня до крижаної ночі, тож без точних даних про поведінку матеріалів будь-який розрахунок конструкції перетворюється на гру у вгадайку. Раніше для таких випробувань потрібні були рідкі кріогени – азот, водень, гелій. Лестер обходиться без них. У сухому вакуумі тепло відкачує потужний кріоохолоджувач. Для механічних тестів це перше сухе кріогенне середовище. Менше мороки зі спеціальними ємностями, клапанами і системами безпеки на випадок витіснення кисню, і банально це дешевше. Стенд уже тестує нитки для тканин нового покоління скафандрів і матеріали для шин роверів. Найцікавіше тут сплав із пам'яттю форми, який повертається до початкового стану після згинання, розтягування, нагрівання і охолодження. Для місячних і марсіанських коліс ця ідея майже нахабна. Шина, якій каміння не пояснює, що вона вже мала б померти чи порватись. На першу версію Лестер пішло понад 2 роки, а зараз команда будує близнюка Лестер 2. Перший стенд уже відправили компанії Fort Wayne Metals в Індіані. Там перевірятимуть новий сплав із пам'яттю форми за тих самих 40 кельвінів. Канада запропонувала мікросупутникову місію «Поет» – невеличкий апарат, який шукатиме землеподібні планети й суперземлі біля ультрахолодних карликів, тобто зір менших і холодніших за Сонце. Проєкт зараз у розробці, а ставка зроблена на дуже вдалу геометрію. Якщо зоря має близько 10% сонячного діаметра, транзит планети розміром із Землю дає значно глибший провал яскравості. Для невеликого телескопа це майже чит-код. Команда вже зібрала каталог потенційних цілей і добряче його прорядила. З понад 7200 кандидатів залишили трохи більше 3000 об'єктів у межах 100 парсеків або 326 світлових років. Бінарні системи та надто яскраві зорі прибрали, бо там сигнал легко губиться. За моделями, поет має бачити світи розміром до 2,5 радіусів Землі з періодами 7-50 днів,
а для річної місії відібрали 100-300 пріоритетних цілей. Поет виростає з канадської лінійки малих астрономічних апаратів. МОСТ і НІОС-САТ запущені у 2003 та 2013 роках. Мали 15-сантиметрові телескопи і працювали лише у видимому діапазоні. МОСТ свого часу показав, що гарячий Юпітер біля HD 209458 має дуже низьке альбедо. Новий апарат отримає 20-сантиметрову оптику і дивитиметься від ближнього ультрафіолету до короткохвильового інфрачервоного. Запуск планують на 2029 рік. Якщо оцінки влучні, він швидко насипле кандидатів для дослідження атмосфер. Автори прямо пишуть, що планети з періодами менше 7 днів біля таких тьмяних зір можуть лежати в зоні населеності. Тоді Джеймс Веб і майбутня обсерваторія придатних для життя світів матимуть більше опцій, куди їм наводити дзеркала. Плюс буде трохи кумедно, якщо найперспективніші світи для пошуку біосигнатур нам відбере саме 20-сантиметровий мікросупутник. Компанія Interloon отримала $6,9 мільйона США від НАСА на розроблення демонстраційного обладнання для видобування гелію-3 на місяці. Угоду уклали в межах програми «Збір», а фінансує її Директорат космічних технологій НАСА. Корисне навантаження мають створити за наступні 18 місяців і поставити на один із місячних посадкових апаратів. У такий спосіб команда вперше в історії випробує процес отримання липких речовин із реголіту просто на поверхні місяця. Стартап Interloon заснували у 2020 році в Сіетлі. Він спеціалізується на відповідальному видобуванні космічних ресурсів. Інженери вже патентують технологію вилучення гелію-3 і одночасно розробляють способи отримання води, промислових металів та рідкоземельних елементів. Компанія залучила $18 мільйонів і має контракти не лише з НАСА, а й з Міністерством енергетики США та Національним науковим фондом НСФ. Демонстраційний апарат Prospect Moon виглядатиме так. Роботизований маніпулятор збиратиме ґрунт, аналітична система його прийматиме, частину матеріалу нагріватимуть для вивільнення газів, зокрема гелію-3 та водню, а інша проходитиме механічне оброблення, сортування за розміром і подрібнення. Мультиспектральна камера і мас-спектрометр рахуватимуть концентрацію газів, щоб оцінити ефективність різних методів. Обладнання поставлять на посадкові модулі програми CLIPS. Складати планують восени 2027 року, а старт демонстраційної місії у 2028-му. Команда розглядає кілька варіантів місця посадки, але перевагу віддає екваторіальним регіонам місяця. Тому в Interloon не очікують, що видобуток гелію буде прив'язаний до майбутньої місячної бази НАСА. Її планують, нагадаю, на Південному полюсі. Попри плани, повноцінні операції з видобутку гелію-3 на місяці почнуться не раніше 2030-х. Водночас компанія вже працює над альтернативними джерелами цього ізотопу на Землі і має попередні угоди на постачання на суму близько $500 мільярда. Дрон з радаром просвітив крижані льодовики на Землі і заодно підказав, де на Марсі шукати доступну воду без сюрпризів. Команда з університету Аризони підвісила георадар під безпілотник і проміряла льодовики в Алясці та Вайомінгу. Для майбутніх марсіанських бурінь це критично важливе дослідження. Лід може лежати під метром уламків, а може під 10. Такі льодовики зовні нагадують кам'яний осип. Крижане ядро ховається під товстим шаром уламків і осаду. На Землі це допомагає льоду виживати навіть у тепліших гірських районах. На Марсі подібні поклади лежать у середніх широтах, у кратерах, долинах і під кам'яним покривом після обвалів. Орбітальні радари бачать великі масиви льоду, але не дають дрібної геометрії. Скільки зверху сміття і чи є всередині приховані кам'янисті прошарки. Саме тут дрон закриває прогалину. Георадар давно використовують із Землі, але докторант лабораторії місяця і планет Роберто Агілар із колегами вперше підняли його в повітря і відпрацювали метод у реальному рельєфі. Дослідники підібрали висоту, швидкість і напрям польоту. Уздовж течії льодовика сигнал читався краще, якщо точно виставити антенну. Потім усе перевірили розкопками й бурінням. Товщина шару уламків зійшлася з радарними вимірами. Через меншу висоту польоту дрон дав роздільну здатність, якої орбітальним апаратам бракує. Можна оцінити чистоту льоду, побачити внутрішні кам'янисті шари й не переплутати їх із відгуками від дерев чи валунів поруч. Такі шари ще й зберігають запис кліматичних циклів за століття або тисячоліття. Польова романтика для вчених була прямо справжня. Генератор для батарей, репелент від комах, ведмежий спрей і переходи валунами.
Дрону ж, на щастя, байдуже. Якщо такий інструмент колись довезуть до Марса, шансів бурити всліпу крізь купу каміння стане менше. Друзі, дуже швидке прохання, поставте, будь ласка, вподобайку під цим випуском. Наш експеримент продемонстрував, що це дійсно працює. І що більше вподобайок, тим більшому числу нових глядачів YouTube пропонує відео. Для вас це просто один клік. Заздалегідь дякую. Тепло Іо ми, схоже, недооцінювали мало не на порядок. У препринті на архів команда на чолі з Алессандро Мурою використала дані інструмента JRAM на Юноні і дійшла висновку, що лавові озера Іо віддають значно більше енергії, ніж показували старі оцінки. Іо безперервно мнуть припливні сили Юпітера і інших великих супутників, тому там понад 400 патер вулканічних западин, багато з яких працюють як лавові озера. У центрі лежить кірка з температурою 220-230 Кельвін, а по краях світяться гарячі кільця до 900 Кельвін. Старий М-діапазон чудово бачив розпечені краї і майже не бачив центральну кірку, а вона холодніша, зате займає більшу площу і дає більшу частку теплового потоку. На окремих об'єктах різниця взагалі вражаюча. Для патери P63 раніше виходило близько 7 ГВт теплового випромінювання, в деяких моделях до 20. JRAM дає вже 80 ГВт для неї. Щоправда, автори розглядали лише 32 з 400 патер, тож переносити цей множник на весь Іо треба дуже обережно. Не кожна патера – це класичне лавове озеро. Тут і починається основна інтрига. Якщо підставити температуру кірки в модель охолодження, то кірка з 200 Кельвін має вік близько 13 років, а час оновлення поверхні виходить на рівні 8-10 років. Але на знімках від Voyager 1979 року та Галілео і до нинішніх даних Юнони форма озер майже не змінюється. Поверхня ніби мала б регулярно перешиватися, а в кадрі цього вперто не видно. JRAM не може напряму виміряти площу кірки, тож команда брала контури зі старих даних Voyager і Галілео, де роздільна здатність зовсім не та, що хотілося. Зате Юнона ще працює в розширеній місії, тож можуть бути нові дані. Іо знову нагадує просту річ – в інфрачервоному діапазоні найяскравіше не завжди означає найпотужніше. Буквально вчора, 15 травня, апарат НАСА Психея пройшов всього за 4500 кілометрів від поверхні Марса, і цей обліт серйозно змінить його шлях до металевого астероїда Психея. На мінімальній відстані він мчав зі швидкістю 19 848 км за годину і підхопив імпульс від тяжіння планети. Марс додасть місії швидкості і змінить площину траєкторії перед зближенням наприкінці 2029 року. Для міжпланетного польоту це дуже смачний бонус. Такий поворот власними рушіями коштував би дорого по паливу. Це особливо доречно для апарата, запущеного 13 жовтня 2023 року. Психея летить на сонячно-електричній тязі і повільно розганяється, витрачаючи ксенон. Тож планувальники радо перекладають частину роботи на Марс. 23 лютого команда вже виконала корекцію траєкторії. Рушії пропрацювали 12 годин, щоб точно вивести апарат на цей проліт. Зустріч із планетою використають і як репетицію. Багатоспектральна камера має назбирати тисячі спостережень Марса, а перші сирі кадри зоряного поля з маленьким диском планети з'явилися на сайті місії 7 травня. Психея наздоганяє Марс із нічного боку, під великим фазовим кутом. Тому спершу бачить тонкий серп, а після прольоту майже повний Марс. Для калібрування камери це просто подарунок. Камера дивитиметься ширше за сам диск. Команда відпрацює пошук у просторі навколо планети. Майбутній аналог пошуку можливих супутників біля Психеї. Є й окрема інтрига. У Марса може бути слабкий пиловий тор, утворений пилом із Фобоса та Деймоса після ударів мікрометеоритів. Якщо геометрія Сонця складеться вдало, цей пил може проявитися на знімках. У цей самий проліт магнітометр ловитиме, як магнітне поле Марса перенаправляє заряджені частинки Сонця, а гамма і нейтронний спектрометр стежитимуть за потоком космічних променів. Успіх маневру команда швидко побачить за доплерівським сувом сигналу через мережу далекого космічного зв'язку NASA DSN. Щільна програма для простого, здавалось би, прольоту повз планету. Щотижня в рамках наших дайджестів ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого разу головними ви обрали новини про інноваційний літієвий двигун НАСА та про перевірку лазерного зв'язку під час місії Артеміда-2.
Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалося найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Долучайтесь до спонсорської програми Альфа Центавра та приєднуйтесь до нас у подорожі в космічні глибини Ютубу. Ваша підтримка на Монобазі, Donatello, Patreon, BuyMeACoffee і тут на Ютуб відіграє ключову роль у створенні якісного та захоплюючого контенту, адже це єдине наше джерело доходу. Але як спонсор ви не лише допомагаєте нам продовжувати роботу, а й отримуєте доступ до унікальних бонусів. Ви зможете переглядати відео Альфа Центавра до їхньої публікації в загальному доступі. Ваше ім'я або нікнейм буде включено до титрів наших оригінальних відеороликів як подяка за вашу підтримку. Ви матимете можливість впливати на вибір тем для майбутніх відео через ексклюзивні голосування, а також ставити питання та отримувати пріоритетні відповіді від нашої команди, як напряму на платформах підтримки, так і загалом в космодовідковій. Ну і отримуйте доступ до спеціального контенту, створеного тільки для спонсорів. Плюс принаймні одне додаткове відео на місяць. І, звісно, для рівнів десятник та вище окремий закритий чат в Телеграмі. Ваша підтримка є критично важливою для проєкту, і ми високо цінуємо кожного, хто вирішує долучитися до нашої спільноти спонсорів. Якщо ви вже з нами, дозвольте ще раз висловити глибоку вдячність від команди. Якщо ж ви лише розглядаєте можливість приєднатися, ми будемо неймовірно раді побачити ваше ім'я на цьому екрані. Переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі, щоб дізнатись більше про те, як стати нашим спонсором. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.